Ще один британський міністр пішов у відставку. Це Джо Джонсон, очільник транспортного відомства і брат Бориса Джонсона, колишнього міністра закордонних справ, який залишив свою посаду у липні цього року. Джо Джонсон не задоволений угодою про вихід із ЄС, яку пропонує уряд. На його думку, вона зробить Британію залежною від Євросоюзу. Тож він закликав провести новий референдум. Джонсон молодший став шостим міністром, який пішов у відставку через Brexit. Те, що нам обіцяли, настільки відрізняється від нинішніх пропозицій уряду, що в мене просто не лишилося вибору, окрім як піти з посади. Думаю, саме час поцікавитися в людей, чи погоджуються вони на такий Brexit. Замість того, щоб бути в ЄС і залишитися незалежними, ми вийдемо з ЄС і будемо змушені підкорятися європейським правилам.